Любі малята! Вітаю вас на музичному занятті. Сьогодні ми пограємо у веселу музичну гру, яка називається «Горобці та автомобіль». Уявіть, що ви маленькі горобчики. Коли звучатиме легка весела музика, горобчики будуть літати, стрибати та клювати зернятка. А коли ви почуєте звук автомобілю і музика зміниться, потрібно швиденько полетіти у свій будиночок та сісти на стільчик. Будьте уважні та слухайте музику, адже вона підкаже, коли горобчики гуляють, а коли потрібно ховатися. Готові? Тоді починаємо нашу веселу гру.